Grüße Sie, Boris Dava. Sie haben eine ganz weite Reise aus Polen. Ми вітаємо Бориславу на нашій сцені. Вона до нас доїхала з Польщі для того, щоб зробити хрестик. Доброго дня. Насамперед, я дуже рада за запрошення. Дуже вдячна кожному з вас, хто сьогодні тут, хто сьогодні підтримує наших чудових артистів. Вони надзвичайно талановиті. І вдячна, звісно, організаторам за те, що роблять таку важливу і гарну справу. Auch die andere Ukraine, die hier diese Konzert machen. Vielen Dank. І свою пісню я хочу подарувати. Перша пісня «Вір у життя». Heißt «Glaub an Leben».
така сумна, вона буде більше про кохання, про любов, про те, як світ нас змінює, і ми змінюємося самі. Інша я. Nächster Ritt wird über die Liebe. Wie die Liebe ändert unser Leben und uns selbst. Andere ich. Ще раз доброго вечора, і хочу запрезентувати вам свою авторську пісню «До фіналу далеко». Dieses Lied hat sie selbst geschrieben und es heißt, es ist noch nicht das Ende. Байдужості барикад, рятуй мене або
які зараз будні. Сірі, чорні, білі, є ще багато-багато різних кольорів, якими ми можемо розфарбувати наше життя. І хочеться побажати, щоб кожен з нас знайшов ці кольори і зміг це зробити. Пісня «Намалюю». Egal, wie viel schwarze, graue oder weiße Farben unsere Tage haben, es gibt noch so viele verschiedene andere Farben, mit denen wir unseren Tag malen können. Ich male. Намалюю цю настінну шию, розфарбую планету.